Дай Боже здоров'я, молодіж! Йогіслав на зв'язочку, і сьогодні в нас другий випуск найкращого кулінарного шоу! І сьогодні в нашому неймовірному шоу, прекрасному, просто найкращому, я би навіть сказав, будемо готувати пасту. А саме не просто пасту, а давайте якось її треба обов'язково якось треба називати. Бо от я в випуску минулому не говорив, але я же ж розвиваюся, я же ж розумна людина і покращую свій контент. Тому в минулому випуску назву бургера не було, а він люксичний, як ви могли бачити по назві. А паста буде цього разу, давайте якісь її назвемо, буде вона лебалдеж. О, лебалдеж. Ніхуя си, прикольно, да? Я теж так думаю, сам собі оцінки виставляю за назви. Нормальний тип, ну все, заїбісь, звісно. І давайте не будемо тягнути кота за яйця і зразу перейдемо до наших інгредієнтів. Так ось, що нам треба для того, щоб сьогодні дуже гарно побалдіть? Для початку візьмемо пасту. Це макарони, макарони, обичні макарони, красиві, о, отакі, розумієте? Мені не є принциповим, які макарони їсти, ну, в плані форми, але головне брати з твердих, блядь, як нахуй моя вимова, сука, сортів пшениці, тобто не найдешевші макарони. Чому? Тому що, якщо ви візьмете найдешевші макарони за тебе, то коли ви їх зварите, у вас ніколи не получиться, блядь, альденте, у вас в основному буде соплі, нахуй. Вот. Також для того, щоб основний інгредієнт, я, дивіться, я люблю м'ясо, піздець. І в нас з минулого випуску, коли ми робили бургер, коли я робив котлету, я взяв забагато м'яса. І в нас лишилося ще м'ясо, і тому будемо використовувати фарш свинячий. Той самий, що був для бургера. Я просто нюхаю. Ну, вроді не піздаємо, я не знаю, ну, два дня лежав. Ну, якщо срачка буде в мене, ну то, що, блядь, третього випуску не буде, нахуй. Та ні, нормально пахне, все хорошо з ним. Далі, це от основа, тобто це м'ясо і макарони. Нам потрібен до нього ще соус якийсь піздатий. Правильно, по соусам я взагалі мастак, і сьогоднішній соус буде на томатній основі. Для того, щоб зробити томатну основу, нам потрібна томатна паста, в моєму випадку з помідора, або ні, це 33 помідора, ніхуя собі, блядь. Далі, томати, які ми вже також купляли для бургерів, і ще півтомата, малинівка сорт, не забуваємо, це самий піздатий. Чесничок, обов'язково, без чесника, вообще, нахуй, помідори можете без чесника забути, блядь, їсти, це вообще, що за херня. Цибуля синя, знову ж таки, вона туди дуже пасує. Соєвий соус, бо я його люблю давати, сука, скрізь. Чуть-чуть перчинки, то перець звичайненький, отакий. І сіль. Сіль нам цього разу треба буде, тому що соусу буде багато, а не як для бургера, чуть-чуть. І, звичайно, до цього соусу додасться масло вершкове. Чому? Для балансу і ніжності. Тому що, якщо ви зробите цей соус без масла, тоді він буде, блядь, ну, не таким насиченим і яскравим за смаком і м'ягеньким. Цю всю пасту, боже, мене вже слині течуть, я ще сьогодні ніхуя не їв. Ух. І цю саму пасту ми, значить, поліруємо зверху ось таким сирком. Пачка в мене не гарна, але ось сир, бачите, сир, він чуть-чуть з цієї сторони відкритий був, то вже пожовтів, але пахне охуєнно. Це що в нас за сир? Це в нас сир Едам. Едам, а не дам, а Едам. Я долбойоб, да? В принципі, по інгредієнтам ми пройшлись, тому давайте приступати до наших заготовочок, щоб вже все красивенько готувати. Пер-
перед тим, як починати їбачити заготовки, я даже знаєте, що зроблю? Я упрощу вам максимально життя, щоб у вас не займала ця паста дохуя часу. Як і я надіюся, що цей випуск буде трішечки коротшим, бо 38 хвилин, по-перше, я охуєл монтувати. По-друге, цей випуск взагалі не я буду монтувати, а монтувати буде Квітослав, за що йому величезне дякую. І перед початком того, щоб наші заготовки зробити, нам треба взяти кастрюлю, отаку, обично, наповнити її водою, дати туди солі і поставити нахуй кипятитися воду для макарончиків наших, для пасти, так сказати. Ну що, погнали набирати воду. Зразу я вам кажу так, щоб було смачніше, звісно ж, дайте собаці понюхати, вона така, чиста, добре, заєбісь. Я беру воду отаку, з бутлів іду набираю і сюди її виливаю. Чого? Через те, що ота вода з того крану, ну якщо чесно, вона, блядь, не дуже ахуєнна, тому я би не рекомендаціон її використовувати для готовки або для вживання всередину вашого організму, от туди, куди ви зараз оцей палець показує. Значить, беремося за неї, за кастрюлечку нашу, ставимо її на великий вогонь. Одразу можна отако чікс і солічки туди. Нормально. Можна два десь таких, ну хуй його знає, блядь. Ну, пів кулака солі не кидайте, теж ж, блядь, майте собі трохи совість якоїсь. І я ще роблю такий малесенький лайфхачечок. Даю буквально капельку чікс. Буквально капельку олійки. Для чого? Для того, щоб якщо ти не услідив, вони там собі... Коротше, їх можна менше мішати, якщо чуть-чуть олійки дати. І то все діло накриваємо кришкою, а тепер пишемо коментарі. Йогі, пожалуйста, помий плиту, бо то неможливо дивитися. Це кулінарне шоу чи що, їбать? Це взагалі-то мені вечеря отут, от сюди, нахуй. І все. Та потім помию, заїбали. Чого ви, звісно, сам сказав, самі доїбалися. Тепер, в принципі, так як інгредієнтів у нас небагато, лишилося визначитися з порядком того, що ми робимо. Для початку відкриваємо цибулечку, промиваємо її і легесенько нарізаємо. Зараз покажу як, коротше. Далі йде чесничок в нас, і далі в нас йде томатик. Тобто, в принципі, от така от послідовність у нас зараз буде. Поняли чи ні? Давайте швидко показуємо. Оп, то якийсь не той ніж. Таким ножом я би не різав. Пиздує. О, ніндзя, клас, супер. І, але, па, от так от легесенько, чесничок сюди підходить і тако. А наєбав, виходить, чесничок ми різати не будемо, тому що нахуя, якщо є отака прекрасна штука за 35 гривень. Купляйте на просторах базару, я їбу, блядь. І переходимо до помідорчика, обов'язково його перед тим не забудьте помити, тому що якщо ви не миєте помідор, то вас відсохне ваш помідор, поняли чи ні? І отако чікс і пау, отак от красивенько, у нас вже все порізано. Далі в хід іде, що правильно, наша любима, блядь, дія на кухні, нахуй. Ми беремо легосенько собі сковородочку, виливаємо з неї лишню водичку і ставимо сушитися туди, значить, на камфорочку. Чікі-чікс, водичка вариться, робиться ота хуйня. Ага. А поки сушиться сковородочка, нагрівається водичечка на макарончики, я, звичайно ж, подякую вам за те, що ви дивитесь моє відео і попрошу вас підписатися на свій Patreon, адже там вже лежить третій випуск цього шоу. Та-та-та, отакий я щось внезапно став дуже продуктивний, прикиньте. І, ну, як подобає людині, яка хоче заробляти більше контентом і робити для вас більше контенту, я хочу, щоб ви мене заохочували до нього, до цього контенту. Ну, щоб зв'язь в нас була, фідбек туди-сюди, щоб прикольно все було. От чого я хочу. А для цього необхідна ваша допомога і ваша підтримка. А саме на Патреоні я її найбільше отримую. Але якщо у вас нема змоги, підписатися на Patreon, тоді буду дуже вдячний, якщо ви напишете якийсь великий розгорнутий коментар про те, що ви хочете бачити в наступних випусках, але що вам найбільше сподобалось, або ще щось, або історію якусь розкажіть. Розкажіть, як ви коліна в дитинстві собі шкрябали. Взагалі, мені похуй, що-небудь розкажіть, лиш би прикольно було і коментарі були. Лайк поставили, скинули кенту своєму відео, або тако дівчині скажете, от я в цього тіпа навчився готувати, а тепер давай. Пожалуйста, просто хоч щось зробіть, ну вже скільки можна, нахуй.
А тим часом водичка тут от закипіла легесенько, а тут сковородочки осушилися. Ну ми не переживаємо через те, що я навіть одною рукою встигаю сюди додати трошки олійки на пательню. На пательню, ніхуя собі. Отак її чуть-чуть розвести і починати закидувати макарони. Скільки ми закидуємо макаронів? Дивіться, жменя отака. Раз. Два. Три. Чотири. І цього буде достатньо, якщо ви ще отаку пару макарон додавите. Я вам базарю, це найкраща система вимірювань. А це, кстати, вам, дорогі підписчики. І все, макарончики собі варяться. Для того, щоб вони варилися успішніше, ми можемо їх чуть-чуть перемішати. І все, вуаля. Хай собі вариться спокійненько, отак от кришечкою прикрили. Приблизно 4-5 хвилин до стану альденте. А тут вже нас підігрілась наша красивенька пательничка. Пам'ятаємо лайфхак з минулого випуску. Не нагрілася, бачите, працює та хуйня. Коли нагріється, то я ще раз так зроблю і воно зашипить. Тим часом за допомогою магії і нехуйових маніпуляцій за допомогою своїх рук я поміняв місцями, тому що тут менший вогник і макаронам буде приємніше варитися, а тут, дивіться, блять, а води не насипалось мені води. Давайте тако чуть-чуть. Опа, олійка вже готова. І значить ми першим ділом беремо, і що правильно, фарш туди. Беремо легесеньку лопаточку. І його товчем. Не переживаємо, що буде з ним файно. Тако розтовкуємо, щоб він був невеликими кусками. На цьому моменті я, поклавши м'ясо на сковородку, починаю розуміти, що йому пизда. Ну пахне воно не дуже здорово. Ну воно, знаєте, пахне як не. Як оце пісюн три дня не мив, блядь, і от щось таке там трошки запашок іде. Тому я, напевно, не буду ризикувати сьогодні своїм здоров'ям і заміню м'ясо на щось інше. Зараз ми подумаємо, а ви поки заставочку подивіться. Угу. Я розумію, що рівень моєї підготовки до зйомок цього шоу просто вражає. Ви зразу захотіли підписатися на мій Patreon за 25, а то й 35, а то й $50 на місяць. Добре, що там є мінімалка 3 і можна не витрачати так багато грошей. Так ось, я заглянув в холодильник і зрозумів, що чим ми можемо замінити м'ясо, якщо в мене дійсно нема вдома більше м'яса. А я не хочу їсти зіпсоване. І я зрозумів, що найлегшим способом буде додати два інгредієнта. Перший – грибочки. Це грибочки, це прекрасні наші, хто? Правильно, шампіньйончики. От сюди вони, подивіться на них. Подивіться, красота, ні? От вони точно не зіпсовані. І другий наш інгредієнт в цю пасту, ви будете здивовані. Молоко. Лошу. От воно не зіпсоване, нахуй. Чесне слово. Давайте приступимо до цього всього, так далі. Ага. Значить, нам тут треба звільнити трошки місця, тому я зараз беру помідорчик і цибульку і пересипаю їх в тарілочку. Далі нам потрібно взяти 4 грибочечка ось таких приблизного розміру. Обов'язково їх помити, потім відрізати ось цю частину. Ось цю частину, отак от, розумієте? Ось так от, ось цю частину. Я не їм, я не знаю, я бачив, що хтось їсть, але я це не їм. Мені оця частина невкусна, тому вона йде в смітник. Вибачте, отак от. Ну, давайте фокус я вам покажу. Ова, все, воно нарізано і тепер відправляється на сковородочку без олії. Я помив сковородочку, щоб там не було залишків цього м'яса, яке трошки подуставше. Я його туди поклав і потім зварю з собакам кашу, тому що вони таке ще можуть схавати, я ще ні. Тако і висипаємо наші грибочки на суху пательню. Я вам поясню для чого, тому що гриби насправді досить волога штука. І потім вони будуть давати нам лишню воду, яка нам не потрібна в
цій страві, тому що ми будемо давати туди іншу воду, яка називається соус плюс вода. Тому нам треба трошки, буквально декілька хвилин, поки вони не потемнішають, їх потримати на сковородочці сухими. А тим часом можна вже перевірити наші макарони. Ми беремо нашу отаку вилочку, суємо туди, знаходимо макарон. Бачите, який? Хоч би їбало, зараз не обпекти. Коли вони чуть-чуть твердуваті, але не до кінця готові, то якраз і є альденте. І тому я їх зараз проціжую і чуть-чуть водички обов'язково лишаю з макарон, вона нам пізніше пригодиться. Переходимо до діла. Так, цікаво, чи зможу я провернути смертельний номер і процідити це все однією рукою. Походу зможу, а ну дивимося. Ідеально. Сюди. Цю воду, дивіться, можна виливати майже всю і чуть-чуть лишити, бо вона зараз нам пригодиться. Але я не буду виливати всю, бо вона мені ще потім пригодиться для особистих цілей. Там я насправді накриюся отак от рушником зараз і буду інгаляції робити. Тим часом грибочки у нас чуть-чуть підсушуються. Подивіться, ще до кінця не підсушилися. Можна чуть-чуть на них ще подивитися трошки. До макарончиків ми додаємо невеличкий кусочок масла, щоб вони там сильно не позлипалися. І перемішуємо ось так, легесенько. Легесенько, легесенько. Ага, ага, туди, туди його заганяємо. І все, вони собі тут лежать. А сюди ми можемо вже спокійно собі додати чуть-чуть олійку. Після того, як ми додали чуть-чуть олійки, треба розмішати це все. І зараз важливий момент. От вони, грибочки, починають жаритись. І жаряться вони досить швидко. Тому нам необхідно прямо негайно вкинути туди цибульку. Ось ми вкинули цибульку. Нам треба почекати, поки вона трішки обжариться, щоб вона стала хоча б м'ягесенькою, не хрусткою. Вона не стане хрусткою, бо грибочки там не дадуть, вони все-таки вологу залишають. Замітьте, скільки грибів я нарізав і скільки їх лишилося. Вони зменшуються, але вони дають дохіра свого смаку, насправді. Чекаємо 2-3 хвилиночки, щоб цибулька поміняла колір. Ось наша цибулька вже поміняла колір, і тепер ми можемо сміливо додати туди помідорчиків. І тут починається саме цікаве. Треба помідорчики, щоб стали м'ягесенькі, щоб вони протушилися. Розумієте, зараз вони, отако як чуть-чуть перемішати з тим всім, зараз накриваємо кришкою і йдемо курити моцного дзигара, але я не рекомендую куріння, взагалі, я це забороняю. Тому давайте, пацани, ви краще попийте молочка, водички, йдіть прес, покачайте, 10 віджимань зробили, бистренько, поки помідори тушаться. Хух! Прорекомендував себе, нормально. Ваші діти в безпеці, матері, які дивляться це відео, якщо ви натрапили по ключовим словам рецепти українською і Клопотенко. Так, я дійсно ставлю такі ключові слова на ці відоси. І що ти мені зробиш? Мені навіть більше подобається, що в цьому випуску є оцей факап з м'ясом, але я не рекомендую дійсно їсти зіпсоване м'ясо. Якщо ви відчуваєте, що воно хоч трошки попахує тухлятиною, це, навіть не тухлятиною, що там воно не першої свіжості. Я взагалі м'ясо нюхаю ще в магазині. Коли я робив минулий випуск, а це було позавчора, я собі розраховував, що типу один день я роблю випуск, один день не роблю, один роблю. І воно пролежало, виходить, 2 дні в мене вдома. Але ж ми не знаємо, скільки воно пролежало ще в магазині. Виявляється, трохи довше. І от краще не ризикувати своїм здоров'ячком, бо можна піймати багато чого, а особливо знаючи, що це свинина, свинина небезпечне м'ясо, з ним треба акуратно поводитись. Тому майте голову на плечах і ніколи не робіть хуйню. Окей? Добазарились? Клас, люкс, все, поставили. І давайте далі до готовочки. Ось тепер, подивіться, чуть-чуть воно притушилося, красивеньке таке стало.
більше схоже вже на лечо ці помідорчики. І тепер можемо починати робити магію вообще страшну. Ми беремо томатну пасту сюди. Мало хто знає, але якщо у вас не виходить відкрити томатну пасту правою рукою, у мене це виходить, то спробуйте лівою. Зазвичай банки легше відкривати не робочою рукою. Охуєть, так? Отакий вам фактик. І виходить, ми беремо томатну пасту приблизно 2 столових ложки. Можна чуть-чуть більше. Після цього в хід іде що? Правильно, наш суперінструмент, в який ми запихуємо часничок. Блядь, одною рукою. Та ти що, та я супер крутий хлоп. Йоп! Ніхто нічого не бачив. Ми часничок ось сюди чікс, закриваємо. І отак от. І туди. Що туди? Тепер в хід іде соєвий соус. Ось. Відкриваємо. Приблизно 1-1,5 столових ложків, не дуже багато. Туди ж йде перець одразу. І сольки. Одна нормальна така щепотка. Тепер то все перемішуємо. Ви можете зараз бачити, що консистенція взагалі не соусна, а також він дуже насичений зараз. Тому, що нам потрібно зробити, це взяти воду, на якій ми варили макарони, а нагадую, це вода фільтрована, класна, і наливаємо трошечки десь мілілітрів 150-200 в наш оцей прекрасний лечо. І перемішуємо легесенько. Легесенько перемішуємо. Перемішали. І накрили кришкою, поки воно не почало все випаровуватись. І даємо йому трошечки покипіти. 2 хвилинки, ну можна 3. Звичайно, ці 2-3 хвилинки ми не будемо відпочивати, ми зразу візьмемо нашу терку, візьмемо наш сирок і натремо його, отак от просто прям візьмемо і будемо отак от натирати. Ну, я думаю, ви це знаєте, як робити, можна не показувати, отак от натираєте. Я думаю, зараз покажу, скільки буде. Я думаю, що ось така кількість нам буде достатньо, а ні, ми можемо ще потім зверху натерти малесенький кусочок. І що, дивимося на тепер сюди. Вау, як воно все гарно кипить. Знімаємо кришечку, даємо водичці трошки википіти. І, звичайно же, ми не забуваємо, що найкращі кухарі завжди знімають пробу. Ми беремо легенько на краєшек сюди, дуємо. Томати просто грають шикарно. Солі достатньо. Я би додав трошки більше перчику. Це чисто на мій смак. І взагалі я би туди ще рубанув перця чілі. Але він тоді переб'є нахуй весь смак грибів. Тому думайте самі, я його не буду додавати цей раз. Тепер увага, коли соус починає знову загустівати, ми робимо ось такий крок. Доливаємо молочко. Я не знаю, скільки я його лию, чесне слово. Десь півстакана. Півстакана молочка. І сюди масло наше йде. Ось приблизно ось такий шмат масла ми зараз сюди даємо. Пальчики оближиш. І перемішуємо. Він знов став ріденький. Тому нам треба ще трошки вологи, щоб випарувалось. І заодно масло там поплавиться і роздає. Подивіться уважно на консистенцію. Яка вона прекрасна. Ну це ж неймовірно просто. Ну це йобно десь. Даємо йому трошки покипіти без кришечки, щоб ще чуть-чуть вологи вийшло, википіло з нього. І зараз будемо вже додавати наші макарончики. Ще можна в сам соус додати трошечки сиру. Для того, щоб макарошечки потім гарно в ньому перемішалися.
Він тоді поплавиться там. Ух, подивіться, що там витворяється. Я гаєбу. Неймовірно. Неймовірно. Тепер в хід ідуть макарони. У мене чуть-чуть не по таймінгам пішло через м'ясо, тому вони, бачите, вже встигли трошки підсохнути. Але це нічого страшного. Ми їх зараз гарно там розмішаємо. Перемішуємо повністю, щоб кожна макаронинка була покрита соусом. І скрізь все гарно, і грибочки, і помідорчики, все, щоб було абсолютно скрізь однаково. Після чого цей весь люкс переставляється на маленький вогонь і засипається зверху нашим сирочком прекрасним. Сюди його, весь отак от, сюди. І після цього він накривається кришкою і чекається буквально 3 хвилини. І просто момент істини. Та ви що? Яка краса! Зараз я це викладаю красиво на тарілочку, роблю підзйомчик і ми сідаємо дегустувати. Погнали! Ну що, прийшов час дегустації. Нарешті я буду пробувати, що в нас сьогодні вийшло з цим факапом. Незапланована паста. Давайте пробувати. Виглядає досить апетитно. Пахне як паста. Неймовірно. А макарончики тупо ідеальні. Грибочки з цибулькою. Просто шик. Пес тут ходить, не може зрозуміти, як це він не їсться. Просто подивіться. Це неймовірно. Я дуже люблю пасту, ну, різну. Отака, гриби, томати, мені дуже підходить. Та ти що? Блін, ну от, якби я міг сам собі відсосати, я би спочатку з'їв цю пасту, а потім прийнявся би за діло. Я взагалі вважаю, що нам пора відходити від оцих от стереотипів сексистських, що вон, жінка, твоє місце на кухні. Якщо хтось, хто мене дивиться, що досі так вважаєте, то запам'ятайте собі одну річ. Місце жінки в вашому сердечку хіба, а не на кухні, або там не в ванні, щоб мити, ще щось. Ні, тому, пацани, вчимося готувати, я вас всього навчу. Отако, ви запросите до себе в гості дівчину на вечерю, як забацаєте їй таку пасту лєбалдьош, та вона просто охреніє, вона скаже, йо-ма-йо, ну ти молодець, отак от тобі скаже, розумієте? І це ж прекрасно, це неймовірно, і я вам того бажаю. От. Ну і дівчата теж вчиться, щоб, якщо хлопець вдруг кудись поїде в якусь командіровку, або там, по роботі йому треба буде, та? Або його дома просто не буде. І що, ви будете сидіти голодні? А ні, зайдете до Єгіслава на канал, бистренько подивитесь якийсь відосик. Або станете, прямо під відосик підготуєте. Взагалі, було би неймовірно. Як завжди, повне відео, як я їм пасту, буде на Патреоні в мене. Тому ще одна причина туди підписатися, якісь непонятні збочені відео, зато додатковий контент. Обов'язково скидайте, якщо ви готували за моїм рецептом, скидайте обов'язково фотки своїх лєбалдіжних паст мені в телеграм-канал, посилання є в описі під відео. Кіберсховище Югіслава, раніше було бомбосховищем Югіслава. Туди
Обов'язково скидайте під пост з цим роликом фоточки з того, як ви готуєте пасту за моїм рецептом. Можете написати в коментарі, яке блюдо ви би хотіли побачити, як я готую в майбутньому, дізнатися мою інтерпретацію цього блюда. Загалом, давайте якось фідбек свій, обов'язково пишіть мені багато, я всі коментарі прочитаю, чесне слово. І на цьому я буду завершувати, доїдати свою пасту, а вам гарного дня, їжте багато, їжте піздато, їжте так, щоб пузо боліло від того, і ви такі після того денний сон, прикиньте, це ж розйоб. І обов'язково їжте за моїми рецептами. Дякую вам за перегляд, побачимось в наступному відео. Муа! Обняв, на цьому. Я за больничка, нема цигарок, поламався штопор, закрите вино, відключили світло, подали газ.